На жаль, ворог продовжує сьогодні обстріли міста Харкова. Близько 19 години російські військові з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням ракети здійснили обстріл Шевченківського району міста Харкова. Саме ця ракета, за попередніми даними, типу С-300, влучила центральну частину міста. Наслідок цього влучення пошкоджено багато офісних приміщень, об'єктів харчування, житлових будинків громадян, а також цивільних транспортних засобів. Наслідок цього ворожого удару 13 цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесної ушкодження. На жаль, одна дитина, їй 13 років, на даний час перебуває у важкому стані, у неї осколкове поранення. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.